Вітаю! З вами Марина. Вам, напевно, відомо, якими ж пустунчиками бувають папушки та інші домашні птахи. Таких допитливих та енергійних створінь ще варто пошукати. Їм цікаво абсолютно все – яскраві предмети побуту, прикраси, книги та навіть шпалери на стінах вашої квартири. Однак предмет дослідження після знайомства з пернатим дослідником може постраждати. Аби зробити життя папушки насиченим, цікавим та щасливим, а заодно й зберегти квартиру від руйнівної сили, облаштуйте простір у клітці та поза нею цікавими іграшками для птахів. Наприклад, подаруйте улюбленцю чудовий яскравий м'ячик від торгівельної марки «Природа» з дзвіночком на кінці. Яскраві барви та гучні звуки обожнюють усі птахи без винятку. Якщо ж одного м'ячика замало, спробуйте одразу три, об'єднані в одну іграшку. Папушки люблять пересуватись, тримаючись лапками за проти кліток. Тож іграшка у вигляді різнобарвної драбини їм точно сподобається. А червона гойдалка з дзвоником стане фаворитом і серед найактивніших, і серед найспокійніших птахів. Гойдалки – улюблене місце для ігор та, як не дивно, для спання. Тож кожен папуга зможе самостійно обрати спосіб застосування такого аксесуару. Бажаємо вашим пташкам міцного здоров'я та найвеселіших ігор, які б радували і власника, і улюбленця. Поділіться у коментарях, якими іграшками полюбляють гратися ваші пернаті. А з вами була Марина. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!